приймають 70% та всі наступні рішення зборів є недійсними. Отже, загальне коло учасників школи проведені 25% року протоколом номер 3 є незаконними, оскільки проведені незаконним складом учасників та рішення, які ними ухвалені, підлягають визнанню недійсними. Ідея було внесена запис про заборону вчинення реєстраційних дій відносно товариства «Квіти Херсона». Ухвала Херсонського міського суду Херсонської області від 19 липня 2017 року у справі номер 766 від 12.94.17 та державний реєстратор Ляпінський не мав права вчиняти оскаржений запис про внесення змін до відповідних товариства 29 серпня 2018 року. Позовні вимоги обґрунтовані нормами статей 1, 28, 29, 31, 4 статті 39 закон ГІФ, місто Львів, вулиця Ярошенка, 6, 5А. Так, це стисло позиції першої інстанції. І директор проводить Петра Сиренка просила звернутися до справи запису відповідача. 26.06.19 надання адміністративного підприємства «Квіти Херсона» і стягнути особисто «Квіти Херсона» на кошти Київської 5763 гривні судового збору. Рішення суду мотивовано посиланням на норму статті 10, 50, 28 закону України про господарське товариство, статті 1, 28, 29, 31 закону України про товариство з обмеженою відповідальністю. Роз'яснення постанов Пленуму Верховного суду України та Вищого господарського суду України у відповідній категорії спорів. Статті 1, 6, 10, 14, 15, 25 закону України про державну реєстрацію юридичних осіб у громадських форматах мотивовано наступним. Рішення позачергового загального збору учасників товариства, які незаконно було змінено до складу учасників шляхом вилучення Петриківського СЕВО про переміщення з учасників товариства та вступлення до складу інших учасників, пропонувати більше статутного капіталу товариства та розподілити частини учасників статутного капіталу підтвердженого складу реакції, підтвердженого редакцію статуту, зміна місця знаходження товариства тощо визнані судом незаконними. Далі посилання на номерів справ, які я називала це. На підставі судових рішень вищечасного ознайомлення з матеріалами справи. Зараз ми дослідимо безпосередньо. Я ставлю суд. Ви хочете Щоб подивився адресу, щоб суд подивився адресу. Чи так направили, чи не так. І там це може бути по іншому адресу направлено. Максим якийсь.